Ставаймо, брате, в легку годину, встаньмо проти наших приходців, зберемо міць, зберемо Україну, поборемо неправду всюди слід. Бо ті слова тут ніць не варті, коли не чуєш кривди душі. Довколо душі є продажа, дали батька й матір за гроші. Ми теж творим лихе горе, коли вдивляємося у цю біду, і не противимося, нічого ми не робимо, не боремось собі лиш на ганьбу. Вставай, борімося зі мною, супроти всього зла, що на землі. Бо ми, прославимо, та лиш Бог, нас прославляють наші правці. Будуємо вільну Україну, у неволі світ немилий. Ми діти в волі, і то згину, поборемо рабство у ділах. 9 жовтня 2019 року, 11 година 45 хвилин. Руслан Юхов із циклу «На Болівані».